Художники Шері Пен і Гонсало Дюран одружилися майже 27 років тому і одразу влаштували ремонт у власному домі. Розпочали з ванної кімнати, та щось пішло не так. Результат їм не сподобався. І тоді художники вирішили підійти до процесу творчо. Криву та биту плитку вони просто заклеїли мозаїкою. Поступово зона креативу охопила весь будинок, а потім і подвір'я. Подружжя, не зупиняючись, 25 років обклеювало оселю глиняною плиткою, битим посудом та фігурками з усього світу. З часом їхній дім став справжньою туристичною мекою, до якої можна потрапити, заплативши $20. Щоправда, художники пускають відвідувачів лише по суботах. Мистецтво – це поезія, яку всі бачать.